Маркіян Ключковський, виконавчий директор реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, зараз з нами на зв'язку. Пане Маркіяне, вітаю вас. Доброго дня. Пане Маркіяне, із 25 липня всі власники пошкодженого або знищеного житла можуть подавати заяви в реєстр збитків для України для відшкодування власне шкоди, завданої їхнім квартирам, будинкам. Сам прийом заяв реєстр відкрив ще на початку квітня. В чому головна зміна зараз? Головна зміна полягає в тому, що в період з квітня до липня можливість подати заяву до реєстру мали лише ті власники майна, які скористалися програмою «Є-відновлення» та мали акт оцінки збитків від органу місцевого самоврядування. Ця програма є відносно вузькою і вона не включає, наприклад, об'єкти нерухомого майна, які розташовані на окупованій території або в зоні активних бойових дій. Тож з 25 липня ми оновили нашу систему і відтепер кожен власник нерухомого майна в Україні, незалежно від того, де це майно знаходиться, незалежно від того, чи скористався такий власник програмою «Є-відновлення», незалежно від того, чи інспекцію руйнувань провели органи державної влади, кожен власник такого майна може подати заяву до Міжнародного реєстру збитків. А от що стосується саме житла на окупованій території чи в зоні бойових дій, як довести, що це майно зруйноване? Довести так, як заявник може. Ми чудово розуміємо, що багато заявників покинули свої домівки, багато людей покинули свої домівки, тікаючи від війни, і, можливо, не бачили навіть свого дому за весь цей час і не мають навіть банальних фотографій того, що там зараз відбувається. Це також нормальна ситуація з точки зору доказів, адже у нас є інші джерела отримання такої інформації, наприклад, супутникові знімки, які у великій кількості випадків дозволяють побачити, що відбувається на місцях, чи зруйнований, чи пошкоджений будинок, чи квартира. Тож, навіть якщо немає жодних таких доказів, все одно заяву варто подавати. А якщо житло на території тимчасово окупованого Криму? Компетенція реєстру розповсюджується на всю територію України в міжнародно визнаних кордонах. Тож навіть якщо зруйноване житло на території Криму чи на території Донецької, Луганської області, яка була під окупацією з 2014 року, заяви про руйнування такого житла також можна до нас подавати. От ви раніше повідомляли, що подати заяви у реєстр збитків щодо втраченого житла можуть від 300 до 500 тисяч власників, от саме пошкодженого чи знищеного житла. А за чий кошт буде відбуватися отаке відшкодування? Це відповідь на це питання одночасно дуже проста і дуже складна. Відшкодування повинно відбуватися за рахунок держави-агресора, за рахунок Росії, адже саме Росія вчинила порушення міжнародного права, напала на Україну, здійснила акт агресії, який, власне, призвів до всіх цих руйнувань. Складніша частина відповіді на це питання полягає саме в механізмі, в якому, так помовити, добратись до коштів держави-агресора, змусити державу-агресор безпосередньо здійснити виплати. Над цим працюємо, ця робота непроста, займає час, але рухаємося в правильному напрямку. А хто ще, окрім людей, в яких росіяни знищили житло, можуть реєструватися в реєстрі збитків для України? Ми готуємо нові категорії, в яких можна буде подавати заяви. Найближчим часом, найближчими тижнями та місяцями ми відкриємо таку можливість для людей, чиї родичі загинули на війні, як військові, так і цивільні, а також для людей, чиї родичі зникли безвісти. Іншою категорією, яку ми запустимо, буде категорія щодо внутрішньопереміщених осіб. Ми додаємо також можливості для юридичних осіб та держави подавати заяви щодо руйнування майна. І дуже важлива для нас всіх категорія – це заяви щодо руйнування інфраструктури, в тому числі і в першу чергу критичної інфраструктури. Наступною чергою після того будуть категорії про шкоду життю, завдану війною, та те, що ми зазвичай називаємо наслідками воєнних злочинів. Заяви від осіб, які стали жертвою тортур, сексуального насильства, позбавлення волі, депортації,
та інших подібних жахіть. Так само буде можливість держави та бізнесу подати заяви щодо цілком матеріальних і економічних, можна сказати, збитків. Загалом в нашому реєстрі є 44 категорії збитків, в яких можна подавати заяви, і ми їх поступово готуємося до їх поступового запуску. А от щодо критичної інфраструктури, це держава буде подавати, правильно я розумію? Заяви будуть подавати власники об'єктів. Це можуть бути державні компанії, можуть бути приватні компанії, незалежно від форми власності. Якщо об'єкт підпадає під визначення критичної інфраструктури, безумовно, туди вся система енергетики України і транспорт та інші елементи інфраструктури, незалежно від того, хто власник, він матиме можливість подати таку заяву. Давайте трошки про процедуру. От людина має подати заявку. Що саме їй потрібно вказати? Які документи прикріпити? Як довести реальність завданих майнових збитків? Потенційному заявнику слід піти на веб-портал «Дії» та вибрати відповідну послугу подачу заяви про компенсацію збитків до Міжнародного реєстру збитків. Далі це просто заповнення електронної форми та відповіді на питання, які там задаються. Окрім загальних анкетних даних про заявника, які «Дія» підтягує автоматично, як і більшість інших даних, ми просимо людину ввести дані про об'єкт, про який йде мова, який пошкоджено та зруйновано, право власності на цей об'єкт, що з ним сталося, чи це був артилерійський обстріл, чи ракетна атака, чи загальні бойові дії, чи, можливо, людина не знає, що саме трапилось і коли, описати, які саме руйнування відбулись, і, власне, оцінити їх в грошовому вимірі. Велика частина цієї інформації, як я сказав, вже підтягується дією автоматично з різноманітних українських реєстрів та баз даних. В заявника є можливість додати будь-яку свою інформацію, докази, документи, фотографії того, що сталося, та надати коментарі, описати власне ситуацію на місці. Заповнення цієї форми, самої форми безпосередньо, займає від 10 до 20 хвилин. Тож, якщо заявник має всі документи, фотографії під рукою, це справді дуже простий процес, який займає не так і багато часу. От ви кажете оцінити, тобто людина може вписати на свій розсуд суму, чи є якісь обмеження? Обмежень як таких немає, але, звичайно, ця сума має бути чимось обґрунтована, від чогось відштовхуватись. Наприклад, якщо людина придбала квартиру чи будинок за деякий час до початку війни, це цілком нормальний орієнтир того, скільки така квартира або такий будинок може коштувати. Якщо після пошкодження людина зробила ремонт у квартирі чи в домі, то, відповідно, знає, скільки цей ремонт коштував і може цю суму вказати як предмет, як, власне, ціну позову, так би мовити. Але ця інформація не є обов'язковою. Ми розуміємо, що дуже часто оцінити в грошовому вимірі руйнування важко або просто не буде мати такої можливості людина. Тож ця інформація не є обов'язковою, але, звичайно, для нас вона корисна, тому що дає нам орієнтири, розуміння того, яка ж саме шкода, який її розмір. Ви раніше казали, що очікуєте орієнтовно від 6 до 8 мільйонів заяв на відшкодування збитків. А чи не призведе це до того, що от заяв буде велика кількість, а по суті розглянути, ну по суті вони зависнуть, бо розглянути таку велику кількість заяв та ще й відшкодувати компенсацію не буде можливості? Це, звичайно, дуже велике завдання, і кількість заяв, їх розмір і різноманітність – це, звичайно, дуже великі виклики для системи, яку ми будуємо. Але з тим є способи справитися, зокрема, з використанням сучасних технологій, з різноманітних статистичних інструментів, навіть штучного інтелекту, які дозволять нам розглядати заяви не поодинці одна за одною, а групувати їх, об'єднувати в групи подібних між собою заяв і, власне, таким чином між ними справлятись. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, усвідомлювати і бути чесними перед собою та іншими, що цей процес не буде швидкий. Це процес, який вимірюється роками. Ми все робимо в наших руках для того, щоб його максимально прискорити. Розгляд заяв має здійснювати компенсаційна комісія. А що це буде за орган і хто туди увійде?
Компенсаційна комісія – це другий компонент загального механізму репарації. Першим є реєстр збитків, другий – це, власне, компенсаційна комісія. Це орган, який покликаний розглядати всі заяви, які зафіксуються в реєстрі, розглядати їх по суті та в кожному випадку присудити розмір компенсації, належний до виплати відповідному заявнику. Цього органу ще не існує, його ще слід створити. Робота над цим вже почалась. Два тижні тому, в середині липня, відбулася перша підготовча зустріч з укладення міжнародного договору про створення компенсаційної комісії. У ній взяло участь 53 держави зі всіх куточків світу. Ми ставимо собі на меті укласти цей договір протягом наступного року. Це ми мусимо розуміти, що це теж займає час, це міжнародне право, міжнародні відносини, і тут не все так швидко, як би іноді нам хотілося. Але цей процес триває, він рухається активно, він рухається в правильному напрямку, тож ми доволі оптимістично на це дивимося. Пане Маркіяне, дуже дякую за ваш час, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Маркіян Ключковський, виконавчий директор реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України.